Від 8-ї години частину дороги на вулиці Галицькій в Тернополі перекрили. Тут одна з підрядних організацій міста проводить підготовчі роботи. На дорозі розмістили знаки, як можна об'їхати цю ділянку. Водії про перекриття дороги кажуть. У мене те, що тут живе, то приходиться частенько сюди заїжджати, майже кожен день. Зараз незручно, приходиться зовсім іншою дорогою об'їжджати, там взагалі дороги, можна сказати, немає. Ну, але, як то кажуть, якби продумали трохи схему об'їзду нормально, тому що, скажімо, сюди заїхати, під цей будинок, то зі сторони Нового Світу це є проблема. Бо так дуже багато об'їжджати, виходить. Я і раніше об'їжджав через вертепну, так що мені ніяких проблем немає в цьому, що перекрили. Головний інженер міського відділу технагляду Ярослав Копча каже, до 19 вересня дорогу від перехрестя вулиць Миколи Лисенка-Галицька до перехрестя Галицька-Збараська перекрили для того, щоб влаштувати дощовий колектор. Всі ті дощові води потрапляють в каналізаційну мережу, що спричиняє велике навантаження на насоси, які розташовані в каналізаційній насосній станції, що, не дай Бог, може привести до надзвичайних ситуацій зупинки самої каналізаційної насосної станції, і це призведе до техногенної ситуації. Вирішено влаштувати окремий дощовий колектор, щоб з тих всіх мікрорайонів дощові води збирались в один дощовий колектор і відповідно з очищенням і потрапляли вже в озеро. За словами Ярослава Копчі, це перший етап робіт влаштування дощового колектора на Галицькій. Яка його вартість, Ярослав Копча не сказав. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.